наше підприємство «Комунальник» розпочало роботи по прибиранню міста весняні вже в повному обсязі. Зараз робимо вуличний змет, санітарне очищення, випустили вже грейдер на профілювання вулиць міста. Повноцінно працюємо. Розпочали наші на прибирання, тому що вже війна війною, а працювати хочеться. Ми хочемо, щоб прибрати наше місто, щоб воно було квітуче, щасливе, миру нам, здоров'я нам і нашим рідним, нашим воїнам. Миру нам, а ми будемо працювати і чекати їх. З центральних вулиць ми почали, ми по Соборній. І так будемо двигатися. Ітемо на Богдана, Октябрська, Мазура, поки ці вулиці. У нас задіяно дві машини, трактор і 8 чоловік працівників. Навантажують хлопці, а дівчата прибирають.